Удача, удар головою і м'яч у воротах. Але це не Мілевський, а Горан Попов забиває м'яч на 24-й хвилині. І все ж таки динамівці використали своїх високих гравців, про що ми з вами говорили перед подачею не цього кутового, а попереднього. Донецьким шахтарем так само першими пропустили дніпропетровці. У цьому сезоні у чемпіонаті програли і Луцькій Волині на своєму полі. Не особливо тішать успішними результатами дніпропетровці. Ну що ж, час ще є для того, щоб виправитися. Зараз акцент